На місці 4 квартир на горішніх поверхах величезна діра, а люди досі прибирають завали. Четверта доба після влучання ворожого шахеду у житлову висотку на лівому березі Дніпра. Людей потроху пускають у аварійні під'їзди, аби вони могли забрати свої речі. Цю 9-поверхівку російський шахет протаранив та буквально пробив наскрізь 23 лютого, просто вночі, коли люди мирно спали. Квартири на 8-му та 9-му поверхах геть знищені. 7 людей отримали поранення, літній чоловік та жінка загинули під завалами. Удар ворожого безпілотника повністю зруйнував 4 квартири. Такі результати обстеження будинку фахівцями. Ще 4 в аварійному стані. Обвал плит там може статись будь-якої миті. Ще з десяток осель пошкоджені. Відселити з висотки планують жителів 18 помешкань. Міська ж влада обіцяє людям компенсацію орендованого житла. Однак люди їхати не хочуть. Ось, смотрите, це 6-й поверх. 60-та квартира. Що ми маємо на потолку? Тобто у нас плити, сопряження плит, всі цілісності по конструктиву. Я розумію, повинна бути комісія, все, це я розумію. Я розумію, що наше горе, по сравнению з горем, яке йде в країні, ерунда. Але ми ж теж люди, ми нічого не требуємо. Ми просимо нам допомогти. Будь ласка, допомогайте. Я не хочу уходити зі своєї квартири. В 2 аварійних під'їздах, куди і влучив шахет, нині повністю відсутні комунікації. Пускай хоча б електричество, потім потихонечку вода, газ вже, ну, як-то 5-й етаж у нас, ну, я не бачу, я воду витягли, зараз там сухо, все. Ну, стіни були мокрі, ну, так це все просихається. А зараз таких трещин я не бачу, відклонення не бачу, окна всі цілі. Як я должен оставити і куди йти? Для людей, що втратили житло, підготували тимчасовий притулок у місцевій школі. Проте більшість оселились у родичів та друзів. У мене мати 94 роки, прийшлося відвозити в село. Внучка, він інвалід з дитинства, прийшлося на одну квартиру, ми на другу. Це розбіглися, сюди не пускають. А от хто точно може залишитися в будинку – це жителі 3-го та 4-го під'їздів. Їх відселяти не планують, вже підключили світло, воду та опалення. Моя квартира в дуже гарному стані, нічого. Я хочу підтримати своїх сусідів і допомогти їм. Тому я дуже прошу, дайте прізвище і телефон тієї людини, до кого можна звернутися будь-який час. Бо коли це, як кажуть, да, це все сталося, то тут було дуже багато всіх. Де та людина, яка скаже, буде отакий-то час, газ, отакий-то час буде, там, служба світла, води. За пошкоджене житло міська влада обіцяє компенсацію, проте строків виплат поки ніхто не дає. Анастасія Вільхова, Сергій Гончар, новини 11 каналу.